Радий вітати всіх шанувальників футболу сьогодні на нашій трансляції. Сьогодні ми розпочинаємо перший матч на сьогодні, п'ятий тур. Ну такий був перший доволі гострий момент цього матчу, але він не призвів до цього. Ой-ой-ой, перехоплення від команди «Атлетік», вривається в штрафний майданчик, 10-й номер, удар! Перекладена, господи боже мій, це міг бути вже перший м'яч у нас. «Атлетік». А от зараз атака, дистракшн, все-таки, я вже очікував дальній удар від капітана, але ні, все-таки удар. Небезпечно, м'яч пролітає над... І можливо цей стандарт уже принесе такий бажаний гол. Але ні, надійно грають гравці дистракшн, вибивають, але «Атлетік» зберігає дальній удар. Вище неба. Пролітутник біля м'яча. Удар, який Олесе від луки, передобивання, і це гол! Відкривають рахунок Northern Athletic у цьому матчі, рахунок 1-0. Пролітутник біля м'яча. Одразу вкидання туди у штрафний майданчик. Небезпечно, ой-ой-ой, яка небезпечна гра. І це пенальті. І розводить по різних кутках Анатолій Грох. Команда «Атлетік» забиває другий м'яч. Йти вперед, і вони це роблять, розпочинають. Тут така доволі небезпечна атака, 22-й номер просовується. Туди вже біля карного, бачите, удар. Ой-ой-ой, який сейв. І штанга, дуже-дуже небезпечна. Дистракшн з лівого флангу, 17-й номер. Удар, але удар не сильний. І легко забирає знову м'яч в центр. Ой, дуже сам гравець, 17-й номер. Дистракшн набирає швидкість до лівого флангу. Ні, ой-ой-ой, дуже небезпечно зіграв оборонець «Атлетік» і добивання, ні, свисток. М'яч все-таки опинився, всі ці воріт «Атлетік» не подавав. І одразу штрафний майданчик, ой-ой-ой, удар. Удар, здається, навіть п'яткою був, але... І поки оборона «Атлетік» грає на відбір, ой, помилка від 11-го номера, дальній удар. І це гол! Гол майже з середини поля, ніяк не реагував на цей удар голкіпер команди «Дистракшн». І м'яч залітає. І поки оборона «Атлетік» грає на відбір, ой, помилка від... Але не вдалося, і перехоплення від «Дистракшн». Але все одно знову «Атлетік», яка передача туди, в штрафний майданчик, 8-й номер, передача, і в пусті ворота просто. Забиває гол, але не вдалося, і перехоплення від «Дистракшн». Але все одно знову «Атлетік», яка... Набирає хід на лівому фланзі, гравець «Дистракшн» повертає в центр. Лущенко, капітан, дальній удар буде, але парирує цей удар голкіпер «Атлетік». Гравців «Дистракшн», вони в контратаці, передача туди, четвертий номер, в карному майданчику може завдавати удар, удар!
поруч зі стійкою м'яч проходить. Певно, це буде закидання в штрафний майданчик в боротьбу на другий поверх. Ой-ой-ой, і це удар! Надійно грає. Але Атлетік уже свою атаку розпочинає, небезпечно. Свисток буде чи ні? Ні, дає догравати. М'яч проходить поруч зі стійкою. Свистка не було, тому... І Атлетік в атаці. Дуже небезпечна передача. Другий номер, удар, але... Удар був не сильний, і м'яч у руках посуває далі на Гущенка. Набирає швидкість Денісов, але перехоплення. І одразу контратака, яка передача на Клименко. Клименко, рандеву з голкіпером, обігрує його удар, і це гол! Рахунок 5-0 на користь Нозен Атлетік. Посуває далі на Гущенка. Набирає швидкість Денісов, але перехоплення. І одразу контратака, яка передача на Клименко. Клименко, рандеву. Раз був, звісно, початок матчу, і 5 разів вони вже пропустили. Дальній удар, і парирує цей удар на пісочний Гущенко. Яка передача! На лівому фланзі має удар, і ні. Удар не влучний, і гірчичників, і червоних карток, але сьогодні арбітр дозволяє. Гущенко, як обігрався, удар, але удар не досягає воріт. Насунутися по правому фланзі команді Destruction Глущенко. Переведення Денісов. Удар і гол! Нарешті команда Destruction. Сунутися по правому фланзі команді Destruction Глущенко. Далі від своїх воріт. Передача, яка нікого не знаходить, нікого не було в тій зоні. Сподівався гравець Destruction, що когось він знайде, але